Нагадую, на першому міському ви дивитесь консиліум. У першій частині нашої програми ми поговорили з лікаркою-стоматологом щодо невідкладної допомоги при гострому болі, як та де знайти допомогу в Одесі і куди звертатися, якщо ви відчули біль десь за кордоном або виїхали зі своєї домівки і далеко від свого лікаря. А зараз не менш, а я б навіть сказала, найбільш важлива тема – це інфаркти. Інфаркти, які були, які будуть, які є зараз, ніякий стан – військовий чи якісь там ще турбування, вони на паузу не поставили ці захворювання, вони серцево-судинні захворювання, ця група як була, так і є на першому місці щодо статистики смертності в Україні і, може, навіть у світі. Зараз ми запитаємо у нашого гостя, з нами у студії Костянтин Хацько, рентген-ендоваскулярний хірург, серцево-судинний хірург вищої категорії ЗАВ відділенням інтервенційної радіології медичного дому «Одрикс». Вітаю вас, пане Костянтине. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як наразі, чи змінилася ця картина з серцево-судинними захворюваннями? Наскільки більше чи менше хворіють наші одесити, жителі Одещини? Що каже нам статистика? Чи є вона, чи хтось веде її ці два місяці? Ну, статистику то зазвичай ведуть, да, але ми бачимо тих людей, що нам привозять, ну, сказати, що набагато більше зараз стало таких пацієнтів, не можна, бо це велика проблема була, є і буде. Серед усіх хвороб у всьому світі серцево-судинні хвороби займають перше місце зі смертності і інвалідізації. Саме інфаркти, ну, і ще інсульт. Це саме та проблема, яка знищує на сьогоднішній день людство. Тобто, а чому так? Чому? Тому що чому серце настільки вразливе і настільки так важко переноситься ця хвороба, що призводить до смертності пацієнтів? Проблема в тому, що ця хвороба називається хвороба атеросклероз. При цій хворобі в артерії ростуть бляшки, потім бляшка розвалюється, тромбується, артерія закривається. Артерія несе кров, а кров несе кисень. Кисень має постачатись у тканини, в тому числі серце, що вони працювали. А серце є насос. Насос невеликого розміру, абсолютно автономний, який качає кров по всьому організму, щоб працювало мозок, працювали м'язи, працював весь людський організм. І коли закривається артерія серця, і велика ділянка насосу, тобто серця, гине, то різко падає викид, серце як насос вкрай погано починає різко працювати, не справляється з тим, щоб качати кров по організму, і якщо це гостра ситуація, якщо це інфаркт, досить велика ймовірність того, що людина загине просто, або якщо переживе цю ситуацію, досить велика ймовірність того, що вона стане глибоким інвалідом з явищем важкої серцевої недостатності, бо серце вражається незворотньо. Коли, навіть якщо людина переживає інфаркт, замість ураженої ділянки формується рубець, який не скорочується, це просто заплатка така на... Замість здорової тканини серця вона не скорочується і знижує, і буває так, що різко знижує роботу серця саме як насоса. І це вже назад повернути вже неможливо. Саме тому, ну, треба не допускати таких ситуацій, але якщо настає інфаркт, треба своєчасно реагувати. І перше питання в мене буде, якщо повернутися до початку вашої розмови. Бляшки, так. Це від харчування? Чи є якісь такі інші фактори, які можуть вплинути на їхнє формування? Є низка факторів, які провокують розвиток атеросклерозу. Достеменно, звідки береться атеросклероз, невідомо. Статистично вражені атеросклерозом чоловіки після 50 років близько 80%. Але далеко не у всіх заходить діло. Доходить діло там до інфарктів або до інсультів. Да? Жінки хворіють зазвичай менше, ніж чоловіки, разів у 10, і в період до менопаузи не хворіють майже цими проблемами. При рості атеросклеротичної бляшки всередині артерії, далі, коли вона розвалюється, і виникають оці ось проблеми. І чинниками цього, окрім спадкового фактору, да, є ще фактор тютюнопаління, гіпертензія, порушення обміну, тобто діабет, і у жінок
хірургічне втручання на статевих органах, гістеректомія рання. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми якось з вами так поміркувати і спрогнозувати нинішня ситуація? Це малорухливість людей, ну, багато хто нервує і палить, як ви сказали. Наші бійці взагалі на передовій, ну, дуже багато кажуть, палять цигарок зараз. Чи може це якось в подальшому збільшити кількість пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями? Надалі, можливо, і так. Бійців ми зараз, ну, не будемо про них казати, бо вони мають стрес, це екстраординарна ситуація, да? Але щодо пересічного громадянина, який там сидить вдома, мало рухається, звичайна картина, да? Це людина малорухлива, людина, яка палить, людина, яка має гіпертензію і не лікує, бо лікує там періодичний прийом якийсь прибрання, не ходить до свого сімейного лікаря, не звертається з цього приводу, вважає себе цілком здоровою або навіть не дуже хворою, да? І таке нехтування своїм здоров'ям, таке от ставлення до самого себе призводить до негарних наслідків. Ну, раніше за людину думала держава і партія, да, і заганяла всіх на диспансеризацію, і там людей відбирали, здорових сюди, хворих сюди, хворих лікували і так далі. Зараз ми люди вільні, да, за нас ніхто не думає, кожна людина дбає про себе, тому що здоров'я людини – це є його здобуток. Людина здорова, має можливість працювати на благо батьківщини, на благо своєї сім'ї, на благо самого себе. Тобто людина має бути зацікавлена в тому, щоб мати здоров'я, працювати, заробляти гроші, піднімати країну, годувати сім'ю, годувати себе. Але якщо людина недбало ставиться до самого свого здоров'я, ну, тут її ніхто не накаже. Ну, тут, ви знаєте, дякувати, я вам так скажу, дякувати Богові, що за нас вже не думає партія, так, а ми самі повинні за себе думати. Для цього нам держава дає безліч можливостей, ну, і так само ми з вами ще пізніше поговоримо, щодо безкоштовних обстежень, щодо різних методів, ну, сімейних лікарів, які вони надають, щодо різних методів лікування. І, може, це не так багато часу пройшло з того моменту, як ми почали самі думати про себе і розуміти, що нам потрібно дбати про своє здоров'я як про найдорожче. А зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, взагалі, мені здається, люди кажуть, я почав жити на чистовик, бо життя одне, і я почав його цінити більше, і, може, це саме і призведе до того, що люди почнуть думати. Ну, може, не кинуть на тлі стресу зараз палити, але хоча б подумають про якесь обстеження, про яке ви говорите, що треба піти або звернути до сімейного лікаря. А скажіть, будь ласка, дуже часто кажуть про інфаркти, що от в людини щось сталося, ну там навіть ще в якісь в мирні часи, там хтось помер там у родині, або якийсь стрес такий важкий пережила людина. І на тлі цього кажуть інфаркт. Тобто стрес і інфаркт, вони якось пов'язані? Стрес може провокувати, стрес – це викид адреналіну. Да? Адреналін, ну, взагалі, все, що закінчується на ін, да, воно спазмує артерії. Адреналін, нікотин, там, кофеїн. Коли людина переживає сильний стрес, у людини різко підвищується тиск за рахунок викиду адреналіна, фактично виникає гідроудар по стінкам артерії, виникає дуже великий спазм, ну, тих же там коронарних артерій, да? На тлі цього людина може отримати інфаркт. Ну, скажімо, людина мала бляшку, яка звужувала просвіт основної артерії, одної з основних артерій серця, на 80%, на тлі спазму цей просвіт зовсім пропав, і зупинилось кровопостачання, людина отримала інфаркт. Але це, знов-таки, це екстраординарна ситуація. Найчастіше людина йде до розвитку свого інфаркту без прояву якогось стресу, або гострого, або хронічного. Просто своїми ногами, як через табачні кіоски, да, і через, да, через масну їжу. Там. Скажіть, будь ласка, а ви кажете, що ще дуже важливо побачити ці симптоми, відчути, ну, якось в собі їх. Що це за симптоми, які нам кажуть про те, що відбувається інфаркт? Я навіть чула такі слова «пережив інфаркт на ногах». Таке це буває. Таке буває? Таке буває, але дуже рідко. Найчастіші симптоми – це загрудний біль. Коли з'являється біль за грудиною, і людина показує, отак от долоною, у мене отут болить, то з цим не треба зволікати, з цим треба йти одразу до кардіолога. Якщо такий біль з'явився і він не проходить, то взагалі треба викликати швидку.
От моя сьогоднішня пацієнтка, яку я оперував перед ефіром, вона 5 діб терпіла цей біль. Думала, що само пройде. І так нерідко буває. Люди думають, що пройде. Воно не пройде. Койкали буває, що нема класичного болю. З'являється задишка, якої не було раніше. З'являється відчуття схоже на печію. І люди думають, можуть думати, що вони там щось із шлунком. Рідко-рідко буває так, що нема класичного загрудного болю, можуть бути порушення ритму. І навіть взагалі нічого людина не відчуває, але це справді буває рідко. Там у людей з діабетом таке буває. Але найчастіше те, що людину змушує, все ж таки, має змушувати йти до лікаря, це класичний загрудний біль. І хай краще людина сходить до лікаря, і лікар скаже, що це не має відношення до серця, скажімо, це остеохондроз, да? Чим людина пропустить свій загрудний біль і прийде до факту ураження серцевого м'язу до факту інфаркту. Я завжди, знаєте, коли говорю з лікарями, кардіохірургами, кардіологами, я завжди прошу нагадати нашим телеглядачам, де болить серце. Бо виявилося, серце посередині, воно не ліворуч. Воно не болить ліворуч, як це при присягах. Коли показують пальцем, отут болить, отут збоку, одним пальцем, це не серце. Показують люди отут. Бо серце дійсно, воно посередині. Тобто всередині. Так, посередині. Це називається загрудний біль. Бо багато наших телеглядачів ще вважають, що, я не знаю, це не довчилися, мабуть, у школі, що десь болить там ліворуч. Навіть якщо вони так вважають і щось там болить, хай сходять краще до лікаря. Хай краще лікар, там, сімейний лікар, доправить на обстеження, доправить до кардіолога, зроблять банальну кардіограму, зроблять там пробу з навантаженням. Є така проба, яка дозволяє виявити ознаки ішемії, нестачі кисню до серцевого м'язу на ранніх стадіях. Хай краще це все зробити, там витратити на це невеликий час, і знати, що все добре на сьогоднішній день, аніж пропустити серйозні проблеми. Скажіть, будь ласка, а що стосується лікування? Наскільки воно важке? Що наразі дає нам такі можливості, які медицина людину, як її поставити на ноги, не інвалідізуючи, зберегти її функції життя? І що нам надає держава в цьому сенсі? Інфаркт лікується оперативно. Завжди. Він має лікуватися оперативно. Оце завжди. Ми повинні ту бляшку прибрати, яка нам закупорила ту артерію, яку закрила. Фактично так. Коли приїжджає пацієнт, коли його привозять пацієнта з інфарктом, робиться для початку коронарографія під місцеву анестезію. Через прокол тут на руці ми заходимо в артерію руки, доходимо до аорти, доходимо до артерії серця, вводимо туди, прямо в артерію контрастну речовину, і ми бачимо на екрані ангіографа, артерії, просвіт артерії зсередини, ми бачимо, де є ураження, де артерія є закрита. Оце є коронарографія. І коли ми бачимо закрите місце, ми зсередини другими, іншими інструментами проходимо це закрите місце, розкриваємо балоном, імплантуємо стенд, каркас, ендопротез. Він імплантується всередину артерії, притискає бляшку до стінки артерії, ми зсередини формуємо просвіт заново. Тобто ми відкриваємо просвіт в артерії і перериваємо течію інфаркту. Ми не даємо змогу інфаркту пройти всі стадії закінчитись. Тобто те, що ті ділянки серця, які загинули до того, як пацієнт доїхав, ті вже загинули. Ті ділянки серця, які мали загинути на той момент, коли ми відкрили артерії, ті не гинуть, ті оживають. І чим раніше пацієнта привезуть до нас, тим більше у нього міокарду залишиться в живих, тим більші шанси в нього на виживання, більші шанси на те, щоб не стати інвалідом, більші шанси на те, що пацієнт повернеться назад до своєї роботи, якщо він, правда, там не водій громадського транспорту або не пілот літака, але більшість професій дозволяють працювати навіть після перенесеного інфаркту. Людина стає в стрій, людина далі працює на благо своєї країни, своєї сім'ї і на благо самого себе. Тобто задача оперативного втручання – якнайшвидше прооперувати, відкрити просвіт артерії для того, щоб зупинити інфаркт, обірвати його, не дати там всій ділянці серця, яка мала загинути, не дати цій ділянці загинути і якнайшвидше людину поставити назад до лав інших людей, до лав нормального життя. Повернути, сказати. Повернути, до нормального життя.
Людина після цього має якісь обмеження по життю, що можна, що не можна робити, там може займатися спортом, або, ну, от ви сказали вже, деякі професії є, до яких не можна повертатися. І, до речі, нас в Одесі, здається, був такий випадок, коли водій автобуса, між такий був рейсовий автобус між містами, і в нього стався інфаркт, і він в'їхав в один з магазинів нещодавно, там декілька місяців тому була така новина, оце саме водій, але тоді, на щастя, ніхто не постраждав, окрім людини, ну, яка мала захворювання, а самі пасажири були вціліли. Що можна, що не можна робити після операції такий, при інфаркті? Ну, операція робиться для того, щоб людину не робити інвалідом, не робити з неї інваліда. Тобто, такі речі, як щоденні помірні фізичне навантаження, праця, ну, не важка, може, фізична, да, але, ну, звичайна праця, робота по дому і так далі. Да, це все людина може робити, має навіть робити. Да? А якщо ми кажемо про модифікацію образу життя, чого не можна робити, да, то не можна палити, да, не можна не пити ліки. Да? Тобто людина має модифікувати свій образ життя, відкинути все, що не рекомендують. Лікарі кажуть, чого не робити, і кажуть, що можна робити. І це треба прийняти до уваги. Тому що статистично людина, яка не прислуховується до наших порад, 30% із них у найближчий рік повернуться до нас із новим інфарктом. Угу. А ви кажете пити ліки. Тобто в цієї людини буде пожиттєвий прийом ліків? Чи хвороба ж нікуди не дівається. Сам атеросклероз – причина появи бляшок. Якщо вона з'явилася в організмі, вона вже нікуди не дівається. І ми маємо боротьбу із хворобою, яка невідомо звідки береться, у якої є фактори ризику розвитку, є фактори немодифіковані, це генетика, і фактори модифіковані, тютюнопаління, гіпертензія, підвищений тиск. Тобто фактори немодифіковані, людина не може на них ніяк вплинути. Вона вже має, скажімо, таку генетику. Батько мав інфаркт, дід мав інфаркт, ну і людина має інфаркт, це генетика. Але фактори модифіковані, і що людина може змінити? Вона має змінити, кинути, палити. Препарати приймаються для того, щоб контролювати тиск, і приймаються вони пожиттєво. Тому що, якщо людина вже має гіпертензію, без ліків тиск буде рости вверх. Статистично, людина, якщо має кожен день тиск там, не 130, це верхня межа норми, а 150, така людина має вже в 10 разів більше ризику отримати інфаркт або інсульт. Людина – це гідродинамічна система. А, чесно кажучи, знов-таки, ну, статистика вже не в цифрах, а так виглядає, що половина людей, які мають підвищений тиск, про це не знають. А та половина, що про це знає, не, із тих половина, так, вона і не лікує. А із тих, що лікують, половина, лікується неправильно. Ну, або не ходить до лікаря, або п'є там препарати, які сама собі призначила, чи там по порадам якимось. Тобто 1/8 людей з гіпертонічною хворобою дійсно отримують препарати, які діють, і мало того, до них людина звикає. Треба ходити там періодично до кардіолога. Кардіолог каже, коли приходить наступного разу, це не так часто, там раз на 2-3 місяці можна дойти до кардіолога, і він скоригує терапію. Що буває таке, що людина сумлінно приймає препарати і має високий тиск. І каже, я ж це пів. Так, треба змінити або якось так, там дозування. Так, вона коригується. Це потребує від людини самодисципліни. Ну, це, чесно кажучи, на жаль, нудно. Так, на жаль, ви знаєте, Костянтине, я вам скажу, що люди досі, навіть сьогодні, вже в сучасному світі, думають, що прийом ліків – це якась хімія. Ні. В лапках, яка Ні. вплине на їхню печінку, на їхнє життя, а ще Ні. там є протипоказання, а там же не можна випити, а треба піти на день народження, Ні. а десь щось посидіти. Не кожен же день не день народження. Ну, знаєте, в кого кожен день свято. І думають, о, це ж я буду в залежності, не зможу якихось там собі вільності дозволити. І це, на жаль, от призводить до того, що вони зустрічаються з гарною людиною, з лікарем, але в негарній ситуації, в такій, коли треба оперуватися або лікуватися, а могли б познайомитися і бути здоровими насправді. Тут вже людина робить свій вибір, що йому більш потрібно.
Скажіть ще мені, будь ласка, таке питання на тлі нашої війни. Чи немає зараз, от ви кажете, людина повинна приймати препарати? За 2 місяці вже чули багато і про ендокринологічні препарати, і про, ну, саме про ельтероксин, ми казали, що він був в дуже такому великому дефіциті. І чули про інсулін. І, ну, різні були там, навіть з вашим колегою зустрічалися і говорили, що була велика потреба у кардіостимуляторах, що деякий час не могли підвести їх саме в деякі міста. І що стосується ліків, таких, які потрібні людям, які пережили інфаркт або яких є ризики, вони їх приймають, чи завжди вони були, чи немає в них дефіциту? Ми про Одесу зараз кажемо. Ми говоримо про Україну, мабуть, про Україну, в цілому взагалі. Одесу, ну, і Україну. Саме в тих містах, де зараз активні бойові дії, да, там може цього не бути. В тих містах, де більш-менш спокійно, де працює якась аптечна система, ці препарати у своїй більшості є. Кардіологічна група, вона дуже велика. На відміну від інсуліну або ельтероксину, яким немає заміни, кардіологічна група має там основну молекулу і багато дженериків. І можна майже завжди замінити один препарат іншим. Тому або призначений препарат, або його дженерік, тобто копія, майже завжди буде. Тобто в аптеці можна буде знайти якісь... З дуже великою долею вірогідності. Якщо навіть людина плутається, знову-таки можна поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем, спитати, або навіть якщо фармацевт досвідчений, да, в нього можна спитати, чи мені можна замінити. Мені здається, зараз дуже багато навіть онлайн-консультацій різні лікарі різних груп ведуть, так? Можна... Людина, що шукає, знайде відповідь, так. І скажіть, будь ласка, ми згадали з вами про Національну службу здоров'я України, яка запровадила, ну, це були у нас етапи реформування, яка запровадила, наскільки я пам'ятаю, безкоштовне лікування інфаркту, інсульту, і наразі ви є в цій програмі, у вас є договір з Національною службою здоров'я. Що вона включає, що, яке звернення, чи потрібні якісь окремі документи, папірці, направлення, якщо в людини інфаркт, як діяти? Наша клініка «Одрекс», вона законтрактована по лікуванню інфаркту і інсульту з Національною службою охорони здоров'я України. На практиці це виглядає таким чином. Якщо у людини є загрудний біль, напад загрудного болю, людина викликає швидку допомогу, швидка допомога привозить до нас, ми оперуємо, людина шпиталізується в лікарню, переносить операцію, ми робимо операцію на серце, робимо стентування, людина за це не сплачує. Сплачує за це держава з наших податків. Тобто для самого пацієнта це є безкоштовно, і ми так працюємо. От якраз я сюди приїхав з операційною, я оперував інфаркт, за який сплачувала НСЗУ. Тобто люба людина, їй не потрібно заповнювати декларації попередньо з цим, не потрібно підписувати папери, нічого. Людина має бути громадянином України. Любий громадянин України з інфарктом може приїхати в нашу клініку і прооперуватись. Там є якісь діагностування, якісь обстеження там. Є мінімальне, да, мінімальне, да, так. Ми ж маємо діагностувати інфаркт, да, це кардіограма, це аналіз на маркер ураження міокарду, це коронарографія, це стентування, ну, в принципі, саме найдорожча частина всього цього діла, да, і реанімаційна палата, це все входить в той кошторис, за який сплачує держава за цього пацієнта. І це чудова нагода для пацієнта, який, ну, можливо, думає, що це дорого, або де взяти гроші, або ще щось, це чудова нагода для такого пацієнта не думати про це. Якщо інфаркт свіжий, звісно ж. Якщо там цьому інфаркту 10 днів, то не можна оперувати. Не з причини того, що це не сплачує, в принципі, не можна оперувати. Інфаркт оперується до 12 годин від початку. Далі, ну, при деяких чинниках можна і далі, але зазвичай це до 12 годин. І далі просто не можна вже. Тоді вже інфаркт завершується, то і вже не можна вже сенсу, ну, так, то в лікарі вже так. Тобто,
якщо у людини є така проблема в будь-якому, не тільки в Одесі і щодо вашої клініки, ми кажемо, взагалі є такі міста, які наразі не тимчасово окуповані, де є медичні центри, що мають такі договори, і в рамках Я думаю, навіть більш, мабуть, нагрузка зараз на такі на Западну Україну, де побільшало переміщених осіб, і там наразі нагрузка більша, але ми нагадаємо нашим телеглядачам, що всюди є така можливість. Наразі спробуємо розібратися з часом, як це діє за кордоном. Мені здається, там, що це не наше вже законодавство, там діють інші закони, але знаю, от минулого тижня говорили про те, що навіть у Польщі є деякий пакет безоплатних медичних послуг, які ви можете отримати. Скажіть ще, будь ласка, Костянтине, я почула сьогодні таку новину, що наша влада хоче обмежити продаж і закупівлю взагалі ліцензування тих ліків, що якимось чином пов'язані з Росією та Білоруссю, щоб якось не спонсорувати ці держави і співробітництво наших фармацевтичних компаній з ворогами. Скажіть, будь ласка, чи багато у вашій групі препаратів таких, що кардіологічна група, деякі препарати від Європи, не постраждає кардіологічна група від цієї заборони. Основні брендові препарати і гарні замінники, вони не робляться на території країни-агресора. Тобто там є інші, там я так розумію, часто чула, що це США, це європейські препарати, де дуже багато саме цих досліджень і всі ці кардіологічні інституції, які вивчають на найвищому рівні саме там. Тут можна ця заборона нас ніяк не буде стосуватись з того приводу, що у нас майже немає таких препаратів. Ну, і це гарна новина, тому що не будемо в дефіциті. Костянтине, наостанок, давайте дамо декілька порад тим, хто, як ви кажете, нехтує своїм станом, хто сидить десь на дивані і дивиться тільки новини в Телеграмі та в інших каналах, як подбати про себе саме в сенсі серцево-судинних захворювань, що потрібно зробити, може про якісь дослідження подумати, якщо є час сходити та перевіритися. Найпростіше – кинути палити. Це найпростіше і найперше. Повністю кинути. Не зменшити, не перейти там на електронну цигарку або ще. Електронні цигарки та вейпи вважаються? Не принципово, яким чином нікотин потрапляє в організм. Кинути, тобто, палити, не обманювати себе. Заміряти тиск. Сходити до кардіолога. І якщо є можливість, щоденні, це навіть не вправо, щоденне навантаження. Навіть не біг, звичайна ходьба. Якщо є така можливість, навіть півгодини простої ходьби, але вона має бути регулярною. Тобто це мають бути щоденні навантаження, позитивно впливають на це все. Але перш за все, ще раз, кинути палити, заміряти тиск і сходити до свого кардіолога. 10 тисяч чи більше, скажіть чесно, бо кажуть різні цифри, кроків треба зробити, 30 хвилин ви кажете ходити. Кажуть, що 10 тисяч, так. Це достатнє навантаження. Так, але це повинно бути навантаження, регулярно. Не просто ходити з кута в кут. А не чула, що таке, що треба інтенсивно, просто це рухомість, так? Да, це є анаеробне навантаження. Це вже краще, ніж людина просто сидить. Бо людина у нас у сьогоднішньому світі зазвичай сидить. Сидить вдома в кріслі, сидить за кермом автомобіля, сидить на роботі. Мало роботи, пов'язаної з рухом. Да? Якщо така людина там цілий день на ногах, є така праця, да, то в неї навантаження вистачає. Але в тих людей, там офісні працівники, там вчителі і так далі, у яких день так пов'язаний з тим, що людина мало рухається, людина багато для себе зробить. Але перш за все, це все-таки не палити. Отже, резюмуємо, не паліть та обов'язково займайтеся. Дуже втішні є такі новини. Багато хто з тренерів всесвітніх повідкривали доступи до своїх YouTube-ресурсів. Ви можете займатися йогою чи фітнесом, чи якимось будь-якими кардіонавантаженнями. Ви можете, якщо ви знаходитеся, наприклад, в Одесі, де знаходимося ми зараз на трасі здоров'я, такі колосально нові гарні такі майданчики, де я бачила дуже багато людей. Це тішить на трасі здоров'я, люди бігають, люди ходять, і це важливий крок для збереження свого здоров'я, щоб першими почути про нашу
перемогу, перемогу українців, посміхнутися і жити ще дуже довго. Дуже дякую вам за те, що знайшли час бути у нас у студії. З нами був Костянтин Хацько, рентген-ендоваскулярний хірург, серцево-судинний хірург вищої категорії за відділенням інтервенційної радіології медичного дому «Одрекс». Дуже дякую вам, бажаю нашим телеглядачам бути здоровими, зустрінемося за тиждень.